є уручок. Репрезент у вечкаті. Розморожуємо ми млинці для кожного. Як зручно, зранку встали, розігріли, поїли. Камінка показує курочки. То ціплятка. А як їх годувати? Треба казати цип-цип-цип. Молодець. Таку книжечку вирішила почитати зранку. Ой, заховалися ціплятка. Все, заховалися ціплятка. А хто там заховався? Ану, покажи. Ану. Ага. То там кролики заховалися. А що їх закрити? Можна закрити. Я йду робити чай, каву. Кавуся. Чик. Так, витягуємо. Де криця? Дольче густо, молочко і кавуська. Ти що, вже змучилася? Я ще навіть каву не доробив, а ти вже змучилась. Чи ти нову книжечку хочеш? У нас є така і така. А цих двох нас немає. Треба їх купити такі. Ти ж вчора була в магазині, треба було вибрати собі. А ти їх подивилася і все. А, то в нас три аж такі є. І цей купили. Це треба буде розрізати, тому що коли викидаємо смітник, потім з нього тече. Там ще лишається гаряча вода з молочком. Так само і кава. Ще докапується кавуська. І ще треба посипати. От є кардамончик. Все, поставив каву. Ну добре, давай я сяду. Але мені треба зробити ще одну каву. Чи ми будемо читати, так? У нас ранок починається із читання книжочок. Дивись, я тут знайшов світ грибочків. І на грибочку сидить хто? Равлик. Тобто Боб. Равлик Бобик. Тут ще нора, а в ній мишка. Хапа. А червячок? Червячок? А де червячок? Тут нема. І тут нема. А от червячок, я навіть не побачив. Садочку, червячок тільки, я налякалася. Червячка налякалася в садочку? Так. А хто його знайшов? Я. Дивися, який червячок в мене. Ну, в тебе величезний червячок, то цілий такий хробак. А це опариш. Діду такі бере на рибалку, коли їде, щоб рибок годувати. Дивися, то це є рибки. Я не знаю, там є рибки? Так. Ага, так хто? Багато. А скільки рибок, порахуй? Мієш рахувати? То баба, тато і королівка. Ну все, порахувала хоч так. Мама, тато і королівка. Я буду тільки рахувати. Дивися, а то мама. Пінгвін. Мама пінгвін, а то дітки пінгвінята. А то мама. Мама. А тата нема пінгвіна? Ні. Тільки мама і двоє діток? Так. А тато поплив на роботу. Тато поплив на роботу, молодець. Дивися, нещаслива. Ця нещаслива жабка? А чому? Вона просто так квакає. Не квакає? А ті квакають? Ті щасливі? Так. А ті щасливі. Ясно. Якщо жабка не квакає, то вона не щаслива. Якщо квакає, то щаслива. Може через те, що вони з'їли якогось жучка і щасливі? Дивися. Дивися, хто це? Мулька така лизить. Це кущик в пустелі такий росте. Називається рука Марії. Ми коли були в Єгипті, таке купляли і привозили додому. Але тебе ще не було. Ми потім його садили в такий круглий акваріум, і з такої маленької руки розросталася така велика кольорова. Така класна. Дивись, тут банани. Банани.
А хто їсть бананчик? Я. А мавпочка їсть бананчики? Ні. Ні, тільки Каролінка. А де бананчики мої? Потім підемо купимо Азинчику. Ти вже всі з'їла. А курівка буде їсти з нами млинці? Ні, вона їсть сіно. Їсть сіно, правильно. А вона всі з'їла сіно. А ну покажи, де то сіно є. Бачиш, то ж нічого немає. А ну, де там сіно є? Є! Тепер корівка може снідати разом з нами. Млинці вже під'їхали на сніданочок, а такі смачні. Бач, які класні. Ні, не ставити, ну, от на книжку. На книжку не можна ставити, добре. Я не буду ставити, але просто кажу, понюхай, диви, які класні вони. Не розбий тільки тарілку. Добре, не розіб'ю тільки тарілку. Але смачні? Зараз будемо їсти. Вибереш собі, який ти хочеш джем. Оранжевий чи червоний? Полуничка або апельсинка. Яку хочеш? Яку? Оранжеву. Оранжеву? Оранжеву з полуничкою? Це ти дві хочеш. Добре. Все, Каліна вже хоче відкривати і наливати. Тут трохи сметанки є, бачиш? І на сметанку ще можна додати трохи джему. Собі засолодити. А я отута. Отута? Добре. Буде отута. Треба сильно. Сильно. Ма, треба сильно. Неї сили нема. Візьмо вилкою, щоб ногті не поламати. Дивись на Карліну, яка вона зачарована. А треба було ще апельсинки, вона хотіла і то, і то. Апельсинки! Бронік, є бронік. Каролінка, бронежилет треба вдягнути, давай. Все, всім смачного можна їсти. Мам, тобі з полуничкою. Чому? Тут моя апельсинка. Є, і апельсинка, і полуничка. Їж, все, ми всі їмо, і ти теж їсиш. Вийшли з Каролінкою на вулицю, чесно кажучи, після нічного дощу на вулиці прохолодно. Особливо в тіні є холодний вітерець. Навіть видно по майданчику, які калюжі були, вони висохли, але пісочок мокрий. Викупила літачок. А ну давай попробуємо, чи він вийде. Так, треба постукати лопаткою. Угу. Ну, пробуй. Получилося чи ні? Так. Ну, мусить щось получитися. Є, клас. Коли мокрий пісочок, виходить усі ці пасочки. Взяли цей садовий набір гуляти. Лягнув їй жилетку, тому що прохолодно. Що, тобі жарко? То вітрик дує. Хай буде так. Угу. Одна машинка вціліла. Все решта в болоті. Навіть самі гойдалки в піску. Я не знаю, що це. Це скарб може? Може його викопати лопаткою? Ого, він класний. А ну попробуй викопати скарб. А ну що ми його витягнемо? Давай я тобі поможу витягнути цей скарб. Щось таке велике? Що це таке є? Таке скарб. Ого. Це скарб такий. Скарб. Пасочка у вигляді рибки. Скарб? Та рибка скарб. Та? Можна тепер купати туди пісочок і теж робити літачок, таку рибку. Прийшли ми на спортивний майданчик, тут сонечко. Відразу відчутно, що прийшла осінь. В тіні прохолодно, а на сонці жара. Ну, не така вже, як була сильно літом, але все рівно. Ті 23-25 градусів сильно спасають, вони піднімають настрій. Ще особливо, коли сонце і ні одної хмаринки. Кароліна вийшла з магазину сумна, бо всю крейду розібрали. Давай. Тут така розетка.
Та? Класний. Він такий кольоровий. Оранжевий, білий і чорний. Додому за крейдою, а взяли біговал. Йдемо зараз подивимося, там десь мають дорогу робити біля нас. Переходь, нема машинок. Молодець, подивилася, чи ніхто не їде. Так швидко їде, що її тяжко пішки догнати. Все, Каролінка змучилася. Ми просто під гору їхали. Відкрили новий магазин Empicenter.ua. Нам тепер далеко не треба їхати, аж великий торговий центр. Можна тут замовити все онлайн. Під гору треба так їхати. Так набагато легше, правда? Везти збоку. Давай я тобі допоможу. Нарешті роблять дорогу. За стільки років, не знаю скільки пройшло, років 6. Це все розкопують, рівняють. Тут теж до того було взагалі один щебінь. Боже, а там є цей екскаватор. Так, екскаватор є. Боже, а там є цей екскаватор. Інша машинка є. Ой! З'їжджаєш, давай виїжджай на рівне, отак. Так, сідайте. Рівно зупинилася, бо далі йде схил. І така гора серйозна. Тут навіть не треба ножками нічого штовхатися, можна так з'їжджати. Знайшли з Каролінкою нову велотрасу. Тут просто така вона рівна, згори можна з'їжджати і так довго їхати прямо. Їй то подобається, бо не треба ніде повертати і ніде вона не приторможує. Єдине, що під гору треба тягнути ці велобіги. Вертаємося назад під гору. Кароліна не могла здолати цю гірку. Ми просто на перегонки з нею, бо я пішки, а вона на ровері. Ще трошки і будеш перша. Давай, давай, давай. Все. Бігувал тепер прийдеться нести. Тому що доця хоче бігати. Морозиво синє. Синє морозиво? Я не знаю, що таке є. Ну йдемо подивимося. Синього нема. Є розове, біле, чорне. Ну таке коричневе. Розове. Розове? Добре. Візьмемо розове. Тут ще є різні всякі такі тортики смачні. Так, а є мій любимий наполеончик? Ні, а нема наполеончика. Є ще макарунчики. Печенька. О, Каролінка вже все. Забрала морозиво і сідає за столик. Давай сідай. Прошу. Давай я тобі то покладу на стіл, щоб десь не впало, звичайно. На. Хочу з'їсти морозиво. Ти мені дасиш попробувати? А тобі треба купити спочатку. А, купити спочатку, а ти своє не дасиш, так? Так. Ясно. Треба піти туди, купити собі, сказати дякую. І сказати дякую, добре. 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 Добре, я йду собі теж куплю морозиво, а потім буду доїдати аж два. Але ти сиди і їж, добре? Все, смачного. Я собі теж купив. А в мене біле, а в тебе рожеве. Хочеш попробувати моє? Попробуй. А, ти хочеш змішати? Тебе типу мікс буде. І як тобі? Смачне? Я бачу, що смачне. Я сам попробую. У мене карамельне, Кароліни малина. Каролінки малинове морозиво якесь кисловате, а моє карамельне солодке. Тому вона їх так змішала докупи, щоб їсти їй так смачно було. Ти помінялася? Так. Ти хочеш, щоб я їв кисле, а ти солодке, так? А тому ти поїсти малину. Добре, я буду їсти малину. А ти будеш їсти карамельку? Добре. Добре. Але хитроманка така. Вернулися ми додому з Каролінкою. Вона трошки поспала, там буквально 2 годинки. І вирішила зразу щось намалювати. В нас є така дошка. І я їй допомагав малювати. І в нас вийшов хто?
Губка Боб. У нас получився Губка Боб. Ось такий от. Класний малюнок? А тепер хочу Сквідварда. Так, Сквідвард це у нас хто? Сквідвард. Це восьминожок. А може ліпше Патріка? Патрік він зірочкою, його легше малювати. Хоче Сквідварда. А хто ліпший друг Губки Боба? Сквідвард чи Патрік? Сквідвард, Патрік. Двоє, все. Щоб не було обідно. Але що, картина прикольна. Ось такий от Губка Боб у нас получився. Губка Боб буде надуватись, Патрік може впасти. Так, може впасти. На мило впасти і його смоктати, бо він ж губка. І все. І мила не буде. Прикольно, навіть не хочеться стирати. Тут просто на одну кнопочку нажав і все пропало. Давай, нажимай, зараз все пропаде. Все, кінець. А Сквідварда? Ну, зараз намалюємо ще Сквідварда. Отакого намалювати? Добре. Пізнійшов на телевізорі от Сквідварда намальовано. І зараз будемо переносити на наш малюнок сюди. Давай, бери ручку. Тату, б'ється боксе. Так, добре, давай будемо разом. Ну, мені тоді треба буде дві руки. Якщо покажемо вже остаточний давай, результат. Тут треба тримати. Добре, будеш малювати сама чи тобі помогти? Мені помогти. Давай покажемо, що в нас вийшло. Получився такий от Сквідвард. Гарний чи не дуже? Мені щось не сильно сподобався, а тобі? А мені? Та. Тобі сподобався? Ну, щось у нас він за дуже сумний. На екрані він покраще, може через те, що тут на чорному фоні, а там на білому. І там сумний. Треба знайти його веселого. Але він ж в мультику ніколи не був веселий. Ми намалювали хатку Сквідварда. Ну, хатка Сквідварда якось більш нам получилося. Тримай, можеш її розмалювати. Ти можеш оці всі детальки порозмальовувати тепер. Надати їм якогось забарвлення. Це як розмальовка, бач? Отут веселка, дивись. Веселка на землі? Так. Клас. Нас прийшла. Так, до нас прийшла веселка. Ти зловила веселку? Ха-ха! Прикольно. Побачили, що від сонечка, дивися, така веселка в нас відбилася на тюлі і на землі. Тепер на ножці. Дивися, вона тут втікла. Я втікла тут? Та ти її не зловиш. Може зловиш, може вже зловила. А ну покажи, де вона є. Я зловила на осіну. Ти чого так смієшся? Зібралися йти на вечірню прогулинку. Взяли з собою екскаватора, пісочницю цю перекопати і знайти скарб, так? Речі, під вечір Наталя з Кароліною закопують скарби. А потім зранку ми виходимо і їх розкопуємо. Так от виглядає карта скарбів на пісочниці. Ти розгладжуєш, щоб ніхто не знайшов, так? Молодець, щоб то все рівно було. Що вона там знайшла? Ану, покажи. Ти равлика знайшла? Так. Добре. Я буду носити. Все, будеш його носити? Так. Ну, носи. Добре. А ми будемо всі іграшки твої носити. Робимо ми вечерю. У нас буде сьогодні паста з креветками. Треба їх розморозити. Знаєте, як розморожуються креветки? Треба їх кинути в дуже холодну воду. Потім кинути в гарячу на 2 хвилини, щоб вони ошпарилися. І знову витягнути і кинути в холодну воду. Але по рецепті їх потім, після того всього, ще треба буде підсмажити на сковорідці. Нам треба ще будуть помідорки черрі і авокадо для пасти з креветками. Знаєте, як перевіряється авокадо, якого воно кольору? Відриваєте оцей от пупок і дивитеся. Ну от, в нас він вже трошки підгниває. І якщо він тут повністю салатовий, значить всередині він теж салатовий.
А так виглядає, що він наполовину салатовий, наполовину вже жовтіє. Обов'язково треба макарончики. Можна ще льодики докидати. Вони ще мають чуть розморозити. Ну то от якраз побудуть в холодній воді і розморозяться. Поки ми робимо пасту, Каролінка вирішила не чекати нас, і от п'є і актімелі, і водичку, і крекери, і капусту, і котлетки, все що хоче, і компот. І дивиться ще як бавляться там бейбі Бордон. Ого, в тебе білі вуса аж. Смачний актімель, вона дуже сильно його любить. Всі інші йогурти їй щось не заходять, а цей дуже сильно полюбився їй. Деля хоче так, щоб макарони розпарилися і були цілі, не хоче їх ламати. Я кажу, кинь їх водичку, вони там розпаряться зараз і далі собі вже домотаєш, я думаю, вони впадуть в каструльку. От у нас макарончики з морепродуктами і з помідорками. Хотіли дати Карлінці попробувати, а вона бавиться вже кіндерами і лего, не хоче йти. Ми їй показали, і щось не сильно то зацікавило, так що... Пахне? Пахне креветки. Так що нам смачного. Ми приступаємо до дегустації нашої вечері.